Марія Василівна, вас із виходом вашої першої книжки. Так само подякувати вам за книжку нашого отця Дмитра Поповича, за його твори, за те, що він зробив. Дійсно, не задарма кажуть так, що хто не знає свого минулого, не має свого майбутнього. Що кожна людина повинна знати своє минуле. І в книзі Марії Василівни є досить гарно показано, що вся збірка наших народних пісень, в яких ми співали і співають тепер наші діти, то є дуже гарно і дуже приємно. І мені як священнику, те, що мене сюди запросили, щоб разом із вами у цей день так святково відкрити нові двері і згадати щось із нашого минулого. Тож, нехай Господь Бог дарує натхнення, сили і надалі творити, писати, збирати то і огранювати. Бо із самого початку ми сиділи з Марією Василівною, зібралися пісні, написалися, передумалося, так, мову виправляти. Але пісню то пісня. Хтось прочитає, а як її заспівати? І тут Марія Василівна, нам на виручку прийшли працівники дитячої школи мистецтва на Радості. Дуже приємні люди, прекрасні люди, задушевні. Їм наспівали, вони написали. Наталія Юрійовна, раз то вам дякую. І всьому вашому колективу прекрасні люди. І куди не треба, куди не запрошує, всюди йдуть з дорогою душою. Василь Васильович, вам подякував, Марія Васильівна. Помагав вам щиро, від душі. І так получився хороший, прекрасний, задушевний твір нашої національної спадщини. Честуємо їх, поважаємо їх. І сяк передамо майбутнім поколінням. Ті ж учні в тих же школах, в інших мистецтвах зможуть вже вчитися онуцькі пісні, які збереглися завдяки вам, Марія Васильівна. От про це написав у останньому журналі «Отцюзнена» Василь Васильович Січ. Не буду я много говорити, щепетильний дуже, але від Закарпатського науково-культурологічного товариства імені Дохановича оголошую подяку Білак Марії Василівні за багаторічну, добросовісну роботу в царині збереження своєї національної спадщини та з нагоди презентації книги «Оноче, оноче, пісня о тобі цоркоче». Ми знаходимося тепер у центрі села Онок на презентації дуже чудової книжки, яку написала моя землячка, яку я дуже горжу, що вона є моєю землячкою, іменно з села Онок. Вона написала книжку, яка називається «Оноче, оноче, пісня о тобі цоркоче», що сама по собі назва вже говорить, про що та пісня є. Значить, книжка та є. Значить, авторку цієї книжки я дуже добре знав дуже з самого дитинства свого. Вона старша за мене на 15 років, або то не важливо. Значить, ідея написання цієї книжки витала вже дуже давно у її голові, або все якось не вийшло по різних причинах. А тепер вже так склалися такі обставини, стеклися, що Марія Васильівна змогла все-таки перебороти всі, як кажуть, трудності і написала цю книжку. У цій книжці написано коротко зроблений екскурс у історію села за останні 100-150 років приблизно. Значить, визначні люди, талановиті, які є уродженцями нашого села, які живуть і не живуть на Оноці. Значить, у нас в Оноці є і тепер талановитих людей дуже много. І в книжці все відображено. Плюс до того, що там написано 93 пісні, які співаються у нас у селі і покладені на ноти, що саме цікаве. Тут у мене все чудовий збірник пісень. Його приємно взяти в руки, тверда палітурка, хороша досить типографія, дуже файно зроблено і видно, що вона зроблена з любов'ю. Марія Василівна Потоки, Білак, Потоки не дівоча фамілія. Вона є великий патріот села, патріот краю і проповідує русинську культуру, русинську пісню, у маси несе і постійно ми з нею часто дуже співаємо на різних заходах. Ми були за сприяння Юрія Юрійовича Продана, голови общества русинів імені Духновича, значить, були ми і у Белятині на праздникові
місцевого поета Сергія Тудушія. І в Чинадієві ми були там, де нас покликала наша цимбурка Ольга Кириловна Прокоп. Там ми співали пісні з цієї книжки, і не лише з цієї, бо в неї много є ідей, і в неї ще пісень дуже много може бути. І я думаю, що наші створять не одну таку збірку. Мене звати Данко Олександр Васильович, я довгий час робив тут у нашому селі вчителем історії. Зараз я вже на пенсії, а зараз я у церкві якую, так помало життя йде. Що стосується історії нашого села Онок, то хочу казати, що наше село із тих сіл, що тут навколо у нас є, воно найбільш молодше, воно виникло, перший раз згадується в писальних джерелах за 1598 рік, то є кінець 16 століття. І навколишні села вже тут існували навколо вже 200-300 років, інколи, може і 400 років. І ці землі вже кругом були якби розібрані вже цими селами. І у нас з самого початку була обмаль землі. Основні землі наші були в північно-східній стороні, і вони на Горійській, бо тут закінчується передгір'я Карпат, і вже далі починається середньодонецька низовина, так звана. Тому землі у нас були пісні такі, вони не дуже врожайні. Мало у нас було рівнинної тої землі з південно-західного боку, але хтось затоплювало водами, повенями, і там в основному були сіножаті для сінокоса. І тому наші люди з самого початку мусили якось виживати, і вони займалися ремеслами, займалися всілякими промислами і так вже, як кажуть, виживали. Тут у нас є дуже багато покладів білої глини, каоліну, вона є дуже добра для виробництва гончарних виробів. І тут були кар'єри, так се називали глинянці, і люди вручну добували дерев'яними дачками, повозили то на поверхню, потім возами возили до Винограду, до Севрюша, і там на залізну дорогу, і вже відправляли у Відень, Будапешт і інші на порцелянові заводи, де з них виготовляли гарний посуд кухонний. Іншим таким промислом великим, яким займалися наші люди, тут були кругом ліси, прадавні такі, і коли почалося в Європі будівництво залізниці, в тому числі і в нашому краї, то для будівництва залізниці потрібно було дуже багато шпал, тих дерев'яних дошок, які відкладалися під рейки. Їх робили в основному вручну. Тому були запрошені сюди італійські майстри з Північної Італії, які навчили наших людей ці шпали писати. Їх називали шліпери, шліпераші. Для цього вони використовували такі великі сокири, які се називали плинкашами. І вони досягли такої високої майстерності, що вже коли тут закінчилися вирубка лісів і вже не було що робити ті шпал, вони йшли в інші міста, сюди в Семигород, Трансильванія, Угорщину, Словаччину, туди в інше по Європі, і робили тасали ці шпали. Крім того, ще і гренадиси робили. У нас на вулиці і тепер є ще такі хижі, де гренадиси зроблені, які тримають дах на собі, вони зроблені вручну, обтесані. І якщо мало кого міг, хто знає, то казав, що вони зроблені вручну. От вони так зроблені акуратно, якби це зроблено, наприклад, на пілорамі. І у нас тут є дуже багато художників, є дуже багато науковців, є дуже багато видатних людей, які є гордістю нашого села. Візьмемо, наприклад, такого відомого всім, як Броуді Іван Васильович, заслужений художник України. Він є нашим земляком, він з нами тут постійно підтримує зв'язок. Він подарував нам на новій греко-католицькій церкві, там є хрест з бронзовим покриттям, таким розп'яттям. І Іван Васильович нам тут якраз подарував для того, щоб була пам'ять про нього. І можна назвати ще, наприклад, таких людей відомих, як академік-професор Куниця із Львова, він зараз у Львові працює, Кіш Іван Павлович, дуже відомий такий теж, є у нас добрі бізнесмени. Є у нас інші художники, є у нас мистецтвознавці. І зараз наші люди, оскільки
мало так і землю, є, що роблять серйозну землю, займаються городництвом, але більше вони йдуть на державній роботі. У цей час якраз ми говоримо після того, як у сільському будинку культури відбулася презентація книжки нашої землячки Марії Василівни Білаки, яка довгий час попрацювала секретарем сільської ради. І вже коли вийшла на пенсію, то вона дуже так, в неї є такий потяг до пісні, вона любила співати, і так вона запам'ятовує мелодії, пісні наші місцеві тут, які співалися давно. І, на жаль, багато тих пісень вже втрачено, бо не встиглося тому що якось зафіксувати. І от ця книжка «Оноча, що в тобі хоче», вона якраз частину з того там у себе вибирала. І дуже добре, що то все покладено на ноту, і зараз вже на століття вже то збережеться і то все буде співати так автентично, як воно тут у нас звучало. Це є дуже добре. Перед тим у нас була випущена книжка про нашого ще одного видатного земляка отця Дмитра Поповича. Книжка називається «П'ять збірок». Це був греко-католицький священник, репресований в свій час. Він був вихователем в Хусті в інтернаті алумнеум наших єпископів Теодора Ромші, покійного, і Івана Маргітича, Йосипа Головача і інших видатних людей Закарпаття. І мав таку трагічну долю, залишився сам, помер єдиний син, померла жінка перед тим, єдиний син, помер онук. І свої ті болі, свої переживання, свої думки він виклав у поезії такій. І там все вийшло в ту книгу «П'ять збірок». Слава Богу, що нам вдалося її видати, і вона теж збережеться, і пам'ять про цю людину збережеться вже на втеми, як кажуть. Ну і так помаленьки ми живемо, і щось робимо в цьому відношенні, щоб не занепадала наша культура, щоб нам якось весело найжило, щоб ми не лише думали про матеріальне, а й про духовне.